Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як наше ставлення, наші відносини з медициною. І перш ніж я почну висловлювати свої думки з цього приводу, я зроблю такий дисклеймер, що я не є лікарем, я не є ліцензованим фахівцем будь-якої галузі медицини. Це відео, воно не є основою для самодіагностики і не є основою для самолікування. Будь ласка, з будь-яких питань стосовно вашого здоров'я зверніться до лікаря. Також я хочу зазначити, що метою цього відео не є знецінення праці лікарів. Метою цього відео не є знецінення праці композиторів класичної музики, і метою цього відео не є знецінення виконавців класичної музики. Так, це був такий дисклеймер, це важливо. Я робила відео про Бетховена, там, де я описала, як він втрачав слух поступово. І вже записала одне відео рефлексію, мої думки стосовно цього. Сьогодні я хочу записати ще одне відео до цієї аудіоісторії про Бетховена, того, що там є ще інші аспекти, які б я хотіла озвучити. І, власне, скажу ще кілька слів про роботу лікарів. Я щиро вірю, що люди, які обирають професію лікаря, перша мета, чому вони це роблять, це є людська емпатія. Вони емпатують людині, її болю, і справді хочуть допомогти людині з цим. Звісно, є і інші причини, чому люди обирають цю професію, але, як я вже сказала, особисто моя думка – це емпатія, людська емпатія в першу чергу. І в цьому відео я висловлюю свою суб'єктивну позицію, свою авторську позицію, і я нікого не закликаю ні до чого. Тобто це мої думки авторські і суб'єктивні. Гаразд. І зараз трошки я відійду від теми лікарів і зайду так з іншого кута. Я хочу поговорити про Бетховена, про його геніальність, в чому це заключалося. Бо це дуже цікаво. Мені було цікаво ще раз пройтися цими думками і побачити його з цього боку. Ми всі знаємо, що він геній, але мало хто з людей, які не дотичні до музики, як такої, я маю на увазі не композитори, не виконавці, а просто слухачі, вони, можливо, не зовсім досліджують цю тему, а просто слухають музику, бо це приємно, це, тобто споживають результати праці композиторів, виконавців. І це окей. Людина не мусить вникати в ці всі нюанси. Але мені було цікаво побачити геніальність Бетховена і зрозуміти, в чому її суть. Звичайна людина, всі люди, які
не мають проблем з слухом, в яких слух в нормі, вони сприймають звуки від 20 до 20 тисяч Гц. Людині комфортно в побуті, вона послуговується зазвичай. Це такі приблизні цифри в діапазоні від 200 до 4000 Гц. Тобто це, якщо, як ми говоримо і спілкуємося один з одним, це ці тони. Слухаємо музику або інших людей, звуки навколо. Але людина здатна сприймати цей діапазон так само, як і Бетховен, від 20 до 20 тисяч Гц. Але в побуті ми не послуговуємось всіма цими діапазонами. В чому суть геніальності Бетховена? Людина, звичайно, вона розрізняє, наприклад, якщо спитати, що ти скажеш про цю мелодію, наприклад, людина, звичайно, скаже, вона сумна, чи вона приємна, вона швидка, вона енергійна. Це будуть такі епітети. І це окей, це нормально. Бетховен, він бачив і чув всі ці звуки, увесь цей діапазон, цю всю палітру звуків він чув в своїй голові. І він знав всі комбінації. Тобто він міг переставляти ці звуки, зміщувати їх, і він знав, як ця комбінація звуків впливає на людський мозок, які емоції викличе ця комбінація в людини. Чи вона викличе сум, чи радість, чи переляк, чи здивування. Тобто, коли Бетховен втратив слух, він далі, йому не потрібно було чути ці звуки своїм слухом людським. Він, навіть коли він втратив слух, він далі знав, як працюють ці звуки, як їх поєднувати. І що я хочу сказати в цьому контексті, що мене так не дивує, але це дуже цікаво для мене, що якщо ми візьмемо якусь галузь, якусь сферу знання людського, і ми уявимо, що знання з цієї сфери, уявимо її у вигляді пазла, наприклад. І пазл складається на умовно, це все умовно, це я просто навожу таку аналогію, щоб зрозуміти, що я хочу сказати, мою думку. Уявимо, що ця картина складається з 200 шматочків пазликів маленьких. І фахівець в своїй галузі, він зазвичай, з будь-якої галузі, він бачить лише кілька фрагментів з цих, всі 200 він не бачить. Він бачить 1, 2 чи 3 пазлики з цього великого пазлу, і лише ось ці зв'язки. Це дуже мізерний відсоток. Якщо ми візьмемо Бетховена і уявимо ось цей діапазон як сферу сприйняття звуків людиною, уявимо як таке фіксоване знання, як
окрему таку сферу знання і уявимо її у вигляді картини з пазликів, теж, скажімо, там 200 пазликів, то Бетховен знав усі ці 200 пазликів. І він, що більше, він міг їх переставляти і робити з них інші картини. Тобто, якщо ми візьмемо фахівця своєї галузі і прийдемо до нього з якимось питанням, тобто людина там має досвід, знання практичні, теоретичні в якійсь галузі, і ми прийдемо до неї з запитаннями, своїми пропозиціями, то цей фахівець, він не зможе дати нам 100% вичерпну інформацію своєї галузі. Тобто він так само буде казати, знаєш, отут я впевнений, що це буде так, а тут от в мене немає достатньо знань, щоб тобі дати відповідь на твої питання або тобі пояснити, як це і чому це відбувається. Якщо ми візьмемо Бетховена, і ми говоримо тільки про цей діапазон, який може сприйняти людський слух здорової людини, то якщо ти прийдеш до Бетховена і задасиш йому будь-яке запитання в цій сфері, він має всі відповіді на твої запитання. Якщо ти скажеш, а якщо ми переставимо цей звук або поєднаємо з цим, то що буде? І він тобі скаже, буде ось такий результат. І це не є його суб'єктивна думка, це не є його припущення, а це є об'єктивне знання, істина. І якщо в іншій сфері ти можеш прийти до людини якось фахівця і казати, знаєш, ось, а може зробимо так чи так, то там є поле для дискусії. Ти можеш людину переконати в чомусь, вона може тебе переконати. Бо інші пазли закриті, тобто це все припущення теорії людини. Якщо ти приходиш до Бетховена і скажеш, знаєш, от я думаю, ми поєднаємо ці два звуки і вони викличуть от такий результат. І якщо це не істина, Бетховен скаже ні-ні-ні. Ні-ні-ні. І він скаже це не того, що це його суб'єктивна позиція, а він скаже це того, що це об'єктивне знання, і він транслює не свою позицію, а він транслює істинну позицію, так як воно є в матерії цей звук. Тобто в цій галузі ти не можеш цю людину вести в оману. Ти не можеш нею маніпулювати, тому що вона бачить повну картину і вона бачить усі зв'язки саме в цьому проміжку, як воно відбувається. І це вона знає не сама себе, це не її досвід, бо Бетховен, він не обирав бути геніальним, він не обирав народитися геніальним. В нього мозок просто так сприймав, опрацьовував інформацію навколо. І що виходить, коли ти потрапляєш наприклад, людина слухає класичну музику, і тут я маю, власне, тому я казала, що я не знецінюю працю композиторів класичної музики чи виконавців. Ні. Я тут говорю про те, як людині комфортно і як їй некомфортно в плані тому, як її працює слуховий апарат. Бо в нас є популярна музика і класична музика. І люди в більшості надають перевагу популярній музиці, тому що вона побудована на цих діапазонах
комфортних, які людина використовує в побуті. Це ті самі діапазони. Якщо ж ми візьмемо класичну музику, то це діапазони від 20 до 20 тисяч Гц. Тобто, коли ти йдеш, вмикаєш класичний твір або йдеш на концерт класичної музики, ти сідаєш для свого слуху на такі умовно американські гірки. Якщо популярна музика, це ти сідаєш в електричку, яка рівно їде, плюс-мінус там десь, або в метро, то класична музика – це не електричка, це не метро, це такі американські гірки, тому що ці діапазони вони можуть дуже різко змінюватися протягом секунд в класичному творі. І твій звук, і твій слух, він не встигає зорієнтуватися, що відбувається. Тобто, якщо в популярній музиці там більш-менш все зрозуміло, ти слухаєш мотив, наприклад, та-та-та-та-та-та-та-та, то ти знаєш, що і наступні плюс-мінус 3 хвилини це буде повторюватись. Тобто твій мозок розуміє. Ну, от цей ритм, і він розуміє, що цей ритм буде тривати далі 3 хвилини, і нічого плюс-мінус глобального там не зміниться. В класичному творі ти не знаєш, який буде наступний звук, чи він буде якийсь такий супервисокий, чи це буде якийсь супернизький бас. Тобто ти потрапляєш в такий собі лабіринт. Лабіринт, і тільки композитор, він знає, що відбудеться в наступний момент, а твій мозок він не знає. Звісно, є класичні твори, які побудовані і по-іншому, там, де є ця повторюваність, наприклад, місячна соната. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Там немає таких перепадів. Але якщо ми візьмемо, наприклад, Оду до радості, це фінал 9-ї симфонії, то там звучить так та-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 та. Тобто твій мозок може встигнути за цим ритмом, а може і ні. В залежності, наскільки він натренований на сприйняття музики. І це цікаво, що мені цікаво, що це ніби музика, це ніби класичний твір, але коли ти вмикаєш класичний твір, ти потрапляєш вже в лабіринт, де ти не орієнтуєшся, що буде далі. Не завжди ти орієнтуєшся, що буде далі. Це знає лише композитор. І що я хочу сказати, до чого я взагалі це веду? Бо я почала про лікарів, про медицину, а зараз говорю про американські гірки. І я веду це до того, що Бетховен, як я вже сказала, в цьому діапазоні ти не можеш навести йому, не підсунути йому неправдиву інформацію. Тобто, якщо це ти кажеш так, як воно є в матерії, і воно сходиться, то Бетховен це підтвердить. Але якщо ти спробуєш йому щось підсунути, якусь комбінацію, яка не сходиться в матерії, то він буде знати, що ти говориш не істину. А тепер ми йдемо в іншій галузі. Тут я маю трішки згадати, власне, його, як він втрачав слух. До 27 років Бетховен мав ідеальний слух. Він був піаністом-віртуозом. І в 27 чи в 28 років він почав чути цей дзвін у вухах, це тинітус
називають його зараз. І людина може мати цей такий дзвін у вухах, коли, наприклад, атмосферний тиск змінюється. Або після якогось такого гучного концерту, там, де були, власне, ці такі перепади тонів, або коли ти в літаку летиш після польоту в літаку. Або ще стрес, коли багато стресу, теж людина може чути цей дзвін в ухах. Але коли ці чинники зникають, то якщо в тебе немає проблем зі слухом, то і цей тинітус, цей шум в ухах, він зникає. Але в Бетховена цей дзвін, він не переставав. Тобто це були перші ознаки того, що в нього якісь більші проблеми зі слухом. І він з роками почав втрачати слух. Він спочатку взагалі приховував, що він має проблеми зі слухом. Але коли ця проблема почала поглиблюватися, він почав звертатись до лікарів. І лікарі тогочасні, це він жив 18-19 століття, вони не знали, в чому причина, чому він втрачає слух. І вони використовували наявні методи того часу. Тобто це було, вони заливали йому мигдалеву олію в вуха, робили йому компреси з пластирів, з таких хімічних, які насправді були ядовиті. І йому ставало ще гірше від цих пластирів. Вони робили йому електростимуляцію, використовували такі металеві трубки. Тобто все, що було наявне на той час, воно існувало, але воно не було дієве, воно йому не допомагало. Але Бетховен, він погоджувався на те, тому що не було інших якихось методів лікування, які були наявні в тому часі, такі використовували і знання, і тогочасні лікарі, і пацієнти. І ось тут я доходжу до пункту, що я хочу сказати. Ще один такий момент, що в тогочасному суспільстві люди вживали вино, і вони вживали вино зі свинцем. Додавали свинець як підсолоджувач до вина. Свинець, він насправді отруйний для людського організму. І мало того, посуд теж був зі свинцем. Тобто вони додавали свинець до посуду, щоб він блищав. І ніхто, в принципі, не знав, що це отрута. Тобто ти наливаєш, уявіть собі, ти наливаєш вино зі свинцем в посуд зі свинцем і його п'єш. І це була така, така практика в тому часі. І лікарі йому радили пити вино як зміцнюючий засіб. І коли Бетховен помер, ми маємо зразки його волосся і зробили аналіз його волосся в 94-му році, потім робили ще далі аналіз в пізніші роки. І вміст свинцю в його організмі перевищував в 60-100 разів. Уявіть собі. І от до чого я веду. Якщо ми візьмемо, що Бетховен в своїй галузі, в тому діапазоні, в якому він був генієм, він мав всі відповіді на всі запитання, він був фахівцем своєї галузі. Не того, що він це вибрав, чи не того, що це була яка його суб'єктивна позиція, а того, що так працював його мозок. А ця геніальність була йому дана природою, і він не мав впливу на неї. І
якщо ти підеш до нього як фахівця і задасиш йому питання, як це працює в твоїй сфері, він дасть тобі всі відповіді. І ці всі відповіді будуть істинні. Якщо ти підеш до людей з інших галузей, я повертаюсь до наших пазликів, так є, що ми бачимо лише якусь маленьку частину з цих всіх пазликів. 1, 2, 3 і зв'язки між ними, а решта 200, 300, 40 тисяч лишаються для нас невидимі. Отже, я хочу ще раз наголосити, що я поважаю професію лікаря, і без лікарів, без медицини нас би сьогодні багатьох взагалі не було. Що я хочу сказати, що про знання, власне, що ми, на відміну від Бетховена, будь-який фахівець має в своїй галузі дуже фрагментарне знання. Тобто це якийсь такий маленький шматочок того, що ми бачимо, а решта, і ця решта, вона масштабна. Ми її не бачимо. Ми не бачимо, що це, і ми не бачимо зв'язків між цими речами. Настільки людське знання, воно є обмежене. І коли ми йдемо до будь-якого фахівця, будь-якої галузі, тут людина має бути свідома чого. Я не закликаю, кожна людина має власне тіло, і це її справа, які в неї взаємовідносини з своїм тілом. Єдине, що ми всі маємо бути свідомими того, що наше знання на сьогодні, в 21 столітті, воно є фрагментарне і воно є обмежене. Це тільки якась така маленька частинка того, що ми знаємо, а решту ми не знаємо. І те, що ми знаємо сьогодні, і ми вважаємо, що воно є науково доведене, чи воно є підтверджене, це не значить, що через століття чи через два нам люди не скажуть, що це було взагалі по-іншому. Так як в 18 столітті пили вино зі свинцем і вважали, що вони укріплюють своє здоров'я цим. І ніхто не вважав, що це взагалі шкідливо. Так само сьогодні, в наш час, є речі, є якісь тренди, які люди вірять, що воно допоможе тобі, покращить твій фізичний стан. Але насправді це може бути зовсім по-іншому. Тобто людина має бути свідома того, що цей фахівець, до якого вона йде, він знає на якусь там маленьку частинку більше, ніж ти. Маленьку. І те, що він не знає, це теж можна сказати, що він не знає стільки само, як і ти. Тобто ми можемо користатись тим знанням, які є на сьогодні, але ми маємо бути і свідомі того, що 100% результату тобі, що в кінці це буде ось так ось, він є в теорії. На практиці це може бути абсолютно по-іншому. І я це кажу для того, що багато саме людей, не лікарів, а саме людей, вони звертаються по допомогу і думають, що вони в кінці отримують якийсь певний 100% результат. Тому що це 21 століття, тому що технології пішли вперед, в нас більше знань в людей. Але насправді
наше знання взагалі про навколишній світ, про зв'язки між цими структурами, деталями світу, вони далі закриті від людини. І іноді ти йдеш до фахівця, і він є, наприклад, він навчався, він має всі необхідні документи. І зі своєї сторони він працює за затвердженими офіційними протоколами. Тобто, ніби все сходиться, але в кінці для багатьох людей результат, власне, які очікують, що буде один результат, вони отримують інший результат зовсім часом, і вони не розуміють, чого так. І вони тоді задають такі питання до лікарів, до медицини, чого вийшло зовсім інакше, ніж я собі думав, я собі планував. Тобто людина має бути свідома того, що це, я не хочу вживати це слово, але воно так виходить. Тобто ми далі оперуємо методом проб і помилок. Тобто робимо і дивимось, і сподіваємось, що буде результат хороший чи ось конкретний такий, але насправді людина має бути готова і до того, що це, наприклад, відносно, що не обов'язково результат буде таким, як ти його очікуєш. І це одна річ. А друга річ, що людина має бути свідома, що ті тренди, чи ті, наприклад, якісь так, назвемо це загально тренди, які стосуються нашого фізичного здоров'я, почуття, самопочуття. Це не є якась така істина, стала константа. Тобто це є така думка когось чиясь. І ти можеш на це погодитися, ти можеш це спробувати, ти можеш взяти участь в цьому, але ти маєш розуміти, що це не є на 100% щось фіксоване, і що от те, що ти робиш, саме це, воно саме те, що допоможе тобі в твоєму питанні. Так я хочу сформулювати. Тому я навела приклад з Бетховеном, що якщо ти прийдеш до нього і задасиш йому питання, то він тобі пояснить і скаже, він бачить ці зв'язки, і він пояснить, що буде, якщо це змінити. В інших галузях фахівці мають дуже таке фрагментарне знання, і це не те, що вони не хочуть, вони просто оперують наявним знанням, яке вони мають, а це знання на сьогодні воно далі дуже обмежене. Це те, що я хотіла сказати стосовно теми Бетховена і його втрати слуху. І тут я знову ж таки не буду казати, що Бетховен, в нього був цироз печінки, тобто він втратив слух і в кінці він помер від цирозу печінки. І він споживав вино. Це вино було зі свинцем. Люди, тогочасне суспільство сприймали це як норму і не знали, що це шкідливо. Я веду до того, що сьогодні
існує ймовірність, що ми робимо речі, які ми думаємо, що вони допомагають нам якось покращити свій фізичний стан чи підтримувати, але це не значить, що це так є. І я просто закликаю людей бути свідомими того, що це знання, воно не є фіксоване насправді для нас, бо ми ж не бачимо масштабу, і ми не бачимо зв'язків всіх. В цьому і полягає така суть, що ми цього не бачимо. І іноді треба зважати на цей факт, треба однозначно зважати на цей факт. І якщо ти вже хочеш це спробувати, ти погоджуєшся на це, на якийсь метод, там, брати участь в чому, чи спробувати якийсь тренд. Окей, кожен має право, бо ми всі живемо методом проб і помилок, бо ніхто ж не має цілковитого знання. Але ти маєш бути свідомим, що відповідальність лежить і на тобі, не тільки на одній стороні, яка тобі там це пропонує. Тобто кожен може запропонувати щось і сказати. Але те, що ти погоджуєшся на це, це теж ти береш в цьому участь, це теж частина якась результату є тим, що ти погоджуєшся на це. Так, це те, що я хотіла сьогодні додати до відео про Бетховена. Мабуть, що ще? Ще щось? Ні. Здається, все. Так.